Всім привіт! Сьогодні розглядаємо спортивний центр від всесвітньо відомої торгової марки Vitech. Центр знайомить дітей з двома видами спорту – футбол та баскетбол. Давайте включати. Є два режими звуку. Відразу поставимо на голосніший. Для самих маленьких є ось такі три кнопочки, при нажиманні яких центр видає звукові сигнали. Також це супроводжується картинками на моніторі. Є ось такий ричажок. Картинки. Ось такі кружечки для дрібної моторики. В комплекті є два м'ячі, футбольний і баскетбольний. Давайте розглянемо спочатку футбол. Ось при забиванні голу спрацьовують датчики, ось з однієї сторони, з іншої, і центр надає різні звукові сигнали. В баскетбольному кільці також є датчик, і при закиданні м'яча він спрацьовує. І на екрані навіть виходить кількість закинутих м'ячів. Дуже цікавий і корисний центр. На власному досвіді в цьому переконався. Моїх двоє синів, одному рік, іншому три, з задоволенням ним граються. Все. Якщо відео було корисне, ставте палець вгору. Дякую всім за перегляд. Пока!